чужих дітей не буває. Чимало малюків нині позбавлені материнської ласки та родинного тепла, в той час як безліч подружніх пар не в змозі народити дитину. І найкращим виходом для них буде всиновити малюка, а дитина навзаєм подарує їм заливистий сміх і вдячність в оченятах. Як у Львові всиновити малечу, дізнавались наші журналісти. Декілька місяців тому у вікно життя львівської дитячої лікарні підкинули немовля. Маленька дівчинка виявилась абсолютно здоровою. Нині ж малючка росте в будинку дитини, де про неї піклуються. Зараз ця дитина перебуває в одному з дитячих закладів Львова. І до цієї дитини скеровуються усиновителі. Ми надіємося, що хтось із них дійсно усиновить цю дитину. Однак є випадки, коли матерів позбавляють батьківських прав або ж трапляються нещастя, внаслідок яких діти залишаються сиротами. Тоді ж соціальні служби передають малечу в дитбудинки та інтернати. Однак у цій родині трапилось по-іншому. Донька Лесі померла, а двійко її дітей осиротіли. Тоді ж бабуся взяла їх під опіку, аби малечу не віддали у дитячий притулок. Мама їх померла, вони син офіційно були неодружені. І так, я опіки ніхто не хотів брати, і я взяла опіку. Так, виховую двоїх дітей, хлопчика і дівчинку. Ходимо в поліклініку, гуляємо, купляємо в магазині морозиво. Та якщо деякі матері залишають своїх дітей на поруки інших, то є й ті, хто з певних причин не може народити маля. Тоді ж єдиним виходом для сімейних пар, які хочуть стати батьками, є всиновити дитину. У Львові ж таких родин з кожним роком більшає. Минулоріч у нас було 40 таких сімей, зараз 60. Фактично, впродовж цього місяця дві сім'ї звернулися з заявами про виплату допомоги, а загалом упродовж 4 місяців, навіть 5 місяців, цього року це було 10 сімей. Впродовж минулого року у Львові всиновили 33 малюка. Цього ж поки лише 3. Однак здебільшого у сім'ї приймають малюків віком до 4 років. У нас на обліку станом на 1 травня є 517 дітей-сиріт, дітей позбавлено батьківського піклування. Як правило, хочуть дитину від 0 до 2 чи до 3 років. На жаль, у нас діти, дуже багато дітей, які підлягають усиновленню, вони є підліткового віку, рідко усиновлюють дітей такого віку. Новоспеченим батькам, які прийняли у свою сім'ю малечу, протягом певного часу виплачують матеріальну допомогу з державного бюджету. Для цього при усиновленні слід звернутися в органи соцзахисту. Допомога при усиновленні – це є 42 тисячі 800 гривень, така сама, як при народженні дитини, і впродовж 36 місяців по 866 гривень. Для того, аби всиновити дитину, слід зібрати необхідний пакет документів. Окрім копій паспортів та свідоцтва про шлюб, необхідно отримати довідки про відсутність судимості, наявність власного житла, а також здати аналіз на наявність ВІЛ-інфекції. Загалом процес всиновлення триває впродовж 2 місяців. Оксана Павлишин, Григорій Сюськін, Роман Бучко. Правда тут.